последний этаж. Цей список формується на підставі заяв громадянин, які мають довідки, медичні довідки про стан здоров'я, що вони не можуть самостійно прийти на виборчу дільницю і проголосувати. Згідно цих заяв формується цей список. Голова комісії нам надав цей готовий список. Зараз на сьогоднішній день в цьому списку є 18 осіб. До 8-ї години ми будемо ходити до громадян, щоб вони проголосували. На сьогоднішній час зараз проголосувало 6 людей.